За липень 2023 року на чернівецьких ринках зафіксували понад 10 випадків перевищення нітратів у кавунах та динях. За інформацією Держпродспоживслужби, це спричинено неправильним зберіганням сезонних ягід. Євген Пасайлюк відвідав один із чернівецьких ринків, дізнався, як перевіряють кавуни на наявність нітратів. У Чернівцях на ринках з'явилися дині та кавуни. Ми зараз на центральному ринку, щоб дізнатись, звідки доставляють ці ягоди та чи безпечні вони для вживання. Ціни на кавун на центральному ринку коливаються від 20 до 40 гривень за кілограм. Диня ж коштує 40 гривень українська та 60 – імпортна. Менше доведеться віддати за кавуни у розріз – десь в половину. То йде одеський кавун, а в кого такий маленький – це йде сукирянський. А диня – це також домашній? Ні, диня – це Одеса. Ну, на вихідних трошки краще беруть, а на будні дні – так, не дуже. Скільки, до прикладу, на вітрину вивішуєте і чи викладаєте, чи продається все за один день? Ну, 20 кавунчиків викладаємо, 10 продаємо, допустимо. Ну, тобто, ну, десь так. Такого? Да. Ну, не дуже люди. Диню так само. Диню так само? Дуже, так. А що більше купують? Диню чи кавун? Кавун все більше. А чи продаєте, до прикладу, в розріз, чи продаєте тільки цілісні? Ні, тільки цілісні. Я, в мене немає умов, щоб різати, я так. Я беру маленькі кавунчики, невеликі, такі на 100 гривень, на 80. Щоб людина могла собі купити, бо великий кавун ріжеш, то теж виходить. Четвертина – 50 гривень, половина – 100, 120. Кавуни та дині привозять як з областей України, так і з-за кордону. Північна Македонія, Азербайджан, Румунія, Греція та Туреччина. Одеса – диня, Одеса – кавун. І є диня узбецька. Як зачасто купують? Купують. Так. Скільки в день, до прикладу, можете продати кавунів? Ну, 150 кілограм. Гарно. А день? Десь один? Один десь 40. 40 кілограм. 35-40 кілограм. Угу. На вихідні ми більше, в будні дні ми менше. Угу. Бачимо, що продаєте і в розріз кавуни. А як, до прикладу, зачасто? Чи стараєтеся в розріз швидше продати кавуни? Більше, в розріз більше йде. Більше йде. Кавун чим більше, тим смачніше. Малого кавуна не дуже. Для великого точно солодкого. Тобто люди надають перевагу саме розрізану? Так. А яку ціну зараз? Ось кавун і яку ціну дині зараз? Кавун 35 гривень, 30 може бути. А динка є Одеса 60, а узбецька 80. За 11,5 кілограм ми заплатили 290 гривень. Перед тим, як обрати ягоди, насамперед варто звертати увагу на зовнішній вигляд. Тільки що перший раз от купила, зараз буду пробувати. Не знаю, перший раз. Тобто вже цього року ще не пробувала? Ще ні, ще не пробувала. А чи якось, можливо, перед тим, як купувати кавун, перевіряєте його? Можливо, ну, я читала, в принципі, я не знаю, вроді по цим пробувала, але як буде, правда, неправда. Ну, я спеціально ще перед цим, як вибирати, дивилася, як ви правильно обрати кавун. А як купуєте? В розріз його чи купуєте цілісний кавун? Цілий. Щоб його принесли, він не стикає соком, нічого, так що цілий краще. Купувала на базарі, купувала в магазині. Як ви обираєте кавун? Ви знаєте, вибирає чоловік, я йому довіряю наповністю. Він там чи хрустить, по зовнішньому вигляду дивиться. Купувала вчора, але купувала з Молдавії, не з Херсона, але мені не сподобалося. Не сподобалося. А чому не сподобалося? Що? Вона не дозріла. То колір розовий такий, не дуже солодкий. А де це ви купували, ще раз надати? Зрозуміло. Взагалі, можливо, до цього ще купували кавун, або, можливо, не перший раз вчора. Я стараюся більше на осінь вживати кавуни. Так. Я на зеленому ринку купляла, купляла в магазині. Ну, мені сподобалося. Просто я подивилася по вигляду, і потім по надрізі, і мені сподобалося. Я взяла вдома, скуштувала, були всі задоволені, їдки і ми. Тут, на Красноармійському ринку, зелений привозять, як завжди, фури з Николаєва, з Одеси, приїхають до нас і ми споживаємо. Дякую на цьому, що привозять хоч. А який ви кавун, до прикладу, купуєте? Цілісний чи любите кусками, щоб, ну, там, розділюють його і купувати частину? Ну, у нас люди просто на цілий поки що не можуть собі дозволити, бо він багато затягує. То беруть зачасту четвертинки або половинки, бо можна побачити, що він дійсно красний. Усю продукцію на ринку щодня перевіряє лабораторія. Фахівці рекомендують купляти ягоду цілою, а не частинами, адже так вона довше зберігатиметься.
То треба брати ягоду цільну, і яка не побита, не пошкоджена ні з якого боку. І бажано, щоб вона була ярко-червона. Дома, як розрізаєте, то щоб вона була червона, зріла ягода. Перевищення нітратів на ринку в цьому році ні в динях, ні в кавунах не було. Поступають вся продукція із зеленого ринку. Кавуни поступають більшість з Одеської області, небагато поступає місцевих. В кавунах норма 60, в даний час 29,7, 30, 27. Перевищення ні в кавунах, ні в динях немає. У 2024 році на Буковину завезли понад 70 машин кавунів та динь. Їх перевіряє на придатність перед реалізацією Держпродспоживслужба. В першу чергу, значить, вони мають бути цілісні, вони не мають бути побиті. Це єдина, в принципі, причина, яка, по якій спеціалісти при огляді, при органолептиці даного продукту можуть не допустити до реалізації. Тобто, якщо він надбитий, він вже починає там прокисати, відповідно, він не допущений до реалізації. Які певних температурних режимів, звичайно, цей продукт не вимагає, але, враховуючи сьогоднішню спеку, звичайно, кожен реалізатор має подбати про те, щоб в першу чергу цей продукт не знаходився на прямих сонячних промінях. Це найперше. Ну, тобто, хай це буде під парасолями, хай це буде більш у тіньочку, більш у такому місці, де буде продих якогось повітря і так далі. У 2023 році більшість кавунів на ринках Буковини були імпортними. Держпродспоживслужба торік виявила майже 10 випадків перевищення нітратів у літніх ягодах. Євген Пасилюк, Павло Марковцій, новини СІ4.